Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Громада Старої Ушиці готова розвивати зелений туризм. Про це розповів голова ОТГ Анатолій Тимчук. За його словами, нині основна проблема – дороги, які затрудняють залучення інвестицій для розвитку краю. Сьогодні людина, яка один раз з'їздила, каже, все дуже гарно, але я на другий раз не поїду, якщо дорога не стане кращою. Ми сьогодні і протягом року, це дорога державного значення, ми неодноразово зверталися до Хмельницької обласної адміністрації, до «Автодору» про виділення коштів на цей ремонт. Ну, рік закінчується, ми розуміємо, якщо хоча б не провести поточний ямковий ремонт, просто весною не буде дорожнього покриття взагалі. Про те, як розвивається зелений туризм у Староушицькій тергромаді, дивіться у наступних випусках новин. Нагородженням переможців завершився третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. В останній день фестивалю відзначили кращих акторів, режисерів, сценаристів та всіх, хто переміг у своїх номінаціях. На закритті міжнародного кінофестивалю побувала і наша знімальна група. Офіційне закриття фестивалю розпочалося із виступу кам'янець-подільського гурту «Запаска». Після півторигодинного виступу перейшли до оголошення та нагородження переможців міжнародного фестивалю «Бруківка». Перемогу у номінації «Соціальна реклама» на політичну тематику здобула Дар'я Загребельна із Дніпра. Дар'я додає, продовжить рухатись у цьому ж напрямку. Мені дуже подобається знімати саме соціальні ролики, в них можна закласти безліч смислів, і тому, як на мене, це дуже цікаво. Але в майбутньому планую ще перейти на короткий метр, а згодом, можливо, на повний. Одразу кілька номінацій здобув фільм Олександра Денисенка «Тарас. Повернення». Це була прем'єра, цей фільм на цьому фестивалі. Його довго не випускали, півтора року. Фільм називається «Тарас. Повернення». Це невідома сторінка з життя Тараса Григоровича. Він оповідає про невідому сторінку з життя Тараса Григоровича. На засланні, коли він отримує листа про звільнення, насправді ще не звільнений, і відбуває страшні покарання, муки, але все зносить і досягає свободи. Усі роботи ретельно відбиралися, розповідає член журі міжнародного кінофестивалю «Бруківка» Віталій Гордієнко. Висунуто такі критерії. Ну, насправді все просто, як і на кожному фестивалі, як і в кожному конкурсі, тобі просто потрібно бути найкращим. Всього того. Це один критерій, найважливіший. Найкращим – це потрібно бути найкращим в режисурі, найкращим сценаристом, найкращим операторською роботою. Тобто все вкупі в цьому синтезі дає якийсь отакий результат, який, в принципі, дозволяє тобі бути найкращим в своїй номінації. Високоякісні роботи. І тому журі дуже тяжко працювати, тому що ми вибираємо між кращим і найкращим. Цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів із 70 країн світу, з яких понад 120 роботи молодих режисерів з України. Четвертий кінофестиваль планують зробити масштабнішим, ніж попередні, розповідає директор міжнародного кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» планувався за 12 місяців. Одразу ж після понеділок, після завершення другого. Я думаю, четвертий, підготовка до четвертого не буде чекати довго і скоро буде цікавий анонс. Нагадаю, Суспільний мовник ЮА «Поділля» – генеральний партнер кінофестивалю «Бруківка». Андрій Гуменний, Катерина Шевчук. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Марш за права тварин вдруге відбувся у Хмельницькому. До маршу долучилося 50 учасників. Відбулась хода за ініціативи руху «You Animals» – марш всеукраїнський. Подібні акції відбуваються у 24 містах України. Більше розповість наш кореспондент Андрій Гуменний. –
Розпочався марш за права тварин на площі Майдану Незалежності. Учасників 11 вимог, розповідає співорганізаторка маршу у Хмельницькому Анастасія Козак. Серед основних вимог – це заборонити використання тварин у цирках, надалі безпосередньо зачинити дельфінарії, які не мають доступу до морської води, не вбивати тварин заради хутра, безпосередньо можливість створення зоополіції. Роздаємо стікер-паки, які привертають до цього увагу, і безпосередньо, що немаловажливо, підписуємо універсал, який вимагає дотримання від нашої влади, від Верховної Ради України в подальшому підтримки цих наших вимог цього маршу. 8 років тому домашня улюбленця у Лади збила машина. Вона втратила можливість ходити. Сьогодні Лада присувається на візочку, розповідає членкиня громадської організації «Врятуй життя» Катерина Голубнича. Це доволі таки вартісна річ, і тепер вона на колясочці катається. Да. А до цього ми її носили, в неї була така приспособа, що на руках носити. Андрій Румшин виходжує тварин більше 10 років. Чоловік каже, птахи – це його давнє захоплення. На марш прийшов із яструбом. Хорошо, молодець. Він у нас після ранення. Він у нас після поранення. На жаль, немає частини кістки, не зрослося. І на волю він вже не може бути випущений. За цей рік було 15 хижих птахів. Із них випущено на волю 8. Лиса Кузько викупили із хутряної ферми. Сьогодні він півтора роки живе з господарями, розповідає учасник маршу Владислав Іваньков. Він чорнобурий лис, він був на фермі, мав піти на шубу. Ну, нам стало жалко таку тваринку, і ми вирішили його викупити, врятувати хоча б одне життя. Маршем учасники пройшлися центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка, де відбулося обговорення захисту тварин у Хмельницькому, каже Олена Голубнича. Метою нашого сьогоднішнього маршу є показати те, що в тварин так само є душа, почуття, емоції, біль, страх. Андрій Юманий, Олександр Грушевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.